поняття безпечності і якості харчових продуктів. Якщо ми говоримо про харчове законодавство, то це безпечність харчових продуктів і надання споживачу правильної інформації, правдивої інформації про харчові продукти. Які є загрози безпечності, а які загрози стосуються якості продукту, різні підходи до операцій з такими продуктами. Тобто з продуктами, які є небезпечні, і з продуктами, які, в принципі, є безпечні для споживача, але не відповідають вимогам щодо якості. Тут варто згадати про таке явище, як добровільні стандарти з безпечності і якості харчових продуктів, які мають строгіші вимоги і охоплюють ширший перелік вимог порівняно з харчовим законодавством, і які охоплюють питання не лише безпечності і якості харчового продукту, а й питання якості надання послуг споживачам чи клієнтам. Так, будемо називати споживачами тих, хто безпосередньо користується харчовим продуктом, а клієнтами інших операторів ринку, яким передають харчові продукти. В такому випадку для сертифікації згідно добровільних стандартів потрібно, напевно, дві причини. Перша – це вимога клієнтів або споживачів, і друга – якщо сам оператор ринку захоче стандартизувати усі процеси, і процеси, які передбачені в законодавстві, контроль яких передбачений законодавством, і процеси інші на вибір оператора ринку. Але в нашому випадку питання сертифікації закладів освіти не є актуальним. Це більше може стосуватися постачальників харчових продуктів у харчоблоки закладів освіти. Отже, безпечність харчових продуктів – це забезпечення того, що продукт не завдасть шкоди споживачу за умови правильного його використання. І оця фраза «за умови правильного його використання» є дуже суттєвою, оскільки оператор ринку, впроваджуючи процедури, засновані на принципах ХАСП, впроваджуючи інші процедури, розраховує на те, що споживач буде використовувати його продукт так, як передбачено. Або це може бути інструкція з використання, або це може бути термін придатності, умови зберігання і так далі. Якщо ж споживач використовує продукт не згідно передбаченого способу використання, то він бере на себе всі ризики, пов'язані з можливими наслідками негативними для здоров'я споживача. І поняття якості харчових продуктів – це сукупність ознак одиниці продукту і її придатності виконувати визначені і передбачувані вимоги. Визначені вимоги – це ті, які є в законодавстві, тобто ці окремі показники якості, а передбачувані вимоги – це те, що очікує споживач від харчового продукту. І, власне, в харчовому законодавстві також є визначення, що таке безпечний продукт. Це продукт, який не справляє шкідливого впливу на здоров'я людини та є придатним до споживання.